Василю Чеки обвинувачується в чиненні кримінального порушення, передбаченого частиною 3 статті 407, оголошується відкритим. Я не розумію, що там не був вказаний період? Не було зазначено годину. А це можливо визначити було ці години, хвилини? Ну, попереднє винування було зазначено дату, з якого, по яку людина вчинила самовільне залишення військової частини. Як відомо, дата, конкретне число містить добу. Доба містить 24 години. Тобто цей період було і залишено, протягом цих 24 години наступне було повернуто. Тобто потреби для відновлення досудового розслідування і з'ясування додаткових яких відомості не було. В зв'язку з цим був складений винувальний акт і скерований для розгляду суду. Прошу суд повторно повернути обвинувальний акт з наступних підстав. Відповідно до статті 219 КПК України, строк досудового розслідування обмежено 2 місяцями із дня повідомлення особі про підозру. А в разі продовження строків щодо вчинення злочину невеликої або середньої тяжкості, вони можуть перевищувати 6 місяців. Котик підозрюється у вчиненні злочину середньої тяжкості. Підозра була повідомлена 19.08.2015 року, а отже всі строки проведення досудового слідства завершились 19.02.2016 року. Як вбачається з реєстру матеріалів досудового розслідування, ці строки не продовжувались, а тому прокурор не мав повноважень на складання обвинувального акту 24 лютого, а саме така дата стоїть на врученому котику обвинувальному акті. Зважаючи на вище наведені обставини, зокрема на істотні порушення кримінального процесуального закону, порушення конституційних прав під час проведення досудового розслідування, суд приходить до висновку про необхідність повернення обвинувального акту прокурору для виконання вимог, передбачених статтею 291, 293 Кримінального процесуального кодексу України. Ухвала може бути оскаржена до апеляційного суду Волинської області через Володимир-Волинський міський суд протягом 7 днів з дня її проголошення. Сьогодні було підготовче засідання по котику. Прокуратура повторно направила обвинувальний акт, і сьогодні Володимир-Волинський суд абсолютно об'єктивно повернув обвинувальний акт знову назад військовому прокурору. Підстави ви чули, порушене право на захист, порушені конституційні права котика. Ну і вже поза судовим засіданням суддя сказала, перестаньте тероризувати війця, тому що хлопець нагороджений був, хлопець побував в полоні, хлопець розбив колону, заслужив свою нагороду, хлопець отримав контузію і закриту черепно-мозкову травму, і треба з належністю відноситися до нашого захисника.